вас не рекли? У його кімнатці завжди було тісно. Він лікував молитвою і передрікав те, що буде. Говорив просто і прямо. Чи правда то, що Янукович буде президентом? Яка там різниця? Хто б не був, старих передонів виженуть, молоді стануть. Отак. Але краще не стане. Вітаю, шановні друзі! Сьогодні практично весь інтернет заповнений пророцтвами. Тепер, як ніколи, стали актуальні пророцтва карпатських мольфарів. Хто ж такі мольфари? Мольфар – це карпатський віщун. У гуцульській культурі так називали людей з надприродними здібностями. Тобто тих, хто може бачити майбутнє, знає ліки від хвороб або бачить більше за інших. Вивчення давніх вірувань показує, що раніше існували добрі та злі перевтілення, причому останніх називали чаклунами. Сьогодні ж вважається, що справжніми мольфарами можуть бути лише, так би мовити, добрі або білі мольфари. Такі люди займаються цілительством і лікують хвороби за допомогою природи на основі заклинань і трав'яних відварів. Щодо того, як такі люди роблять пророцтва, то вони покладаються на силу Божу і, по суті, є віруючими, носять хрести і використовують їх у своїх діяннях. Велику біду Україні передрікав незадовго до своєї смерті останній український мольфар Нечай. Він не приховував своєї любові до України і щиро був готовий допомогти кожній людині. Зізнання в любові до народу і засторога Україні на майбутнє – ось що сьогодні залишилося від народного цілителя і провидця. Щоб не пропустити важливу та цікаву інформацію, підпишись на наш канал та постав вподобайку. Останній в Україні мольфар Михайло Нечай 1930-2011 роки жив у селі Верхній Ясенів Верховинського району Івано-Франківської області. Він лікував усі хвороби, навіть ті, які не в силі вилікувати наукова медицина. Мав силу розганяти хмари, зупиняти град та інші лиха, володів неабиякими філософськими здібностями, а ще очолював ансамбль дримбарів. Щодня до домівки мольфара приходило багато людей з різних куточків України і з-за кордону. Вони зверталися до мольфара по допомогу. Сам Михайло Нечай так розповідав про свій рід. «Я нащадок славних прадідів, богуславського полковника Данила Нечая. Від покоління до покоління у родині передавалася легенда, що походить рід від правої руки гетьмана Богдана Хмельницького, характерника Данила Нечая. Його могила знаходиться на Вінниччині. Моя генетика із Запорізької Січі, із Хортиці. Гуцули ніколи не мали прізвища Нечай. Так сталося внаслідок міграції в Карпати». Говорив Нечай, що вже у 8 років відчував у собі чудодійну силу і зумів зупинити кровотечу дотиком руки у друга, а також у пораненого лісника. З того часу бабуся зайнялася його підготовкою і посвяченням. Михайло Нечай твердив, що він є білим, сонячним магом, і розповідав, що є в Карпатах і чорні місячні маги, які ведуть з білими постійну боротьбу. Борщ не їм, м'ясо не їм, сало не їм, горівку не п'ю, куряті не курю, колотісі не колю. А як же ви з себе знімаєте той негатив, який люди приносять вже багато років? А я, пані Добродію, роблю так. У найжаркіший час у мене є секретна пещера дуже глибока. І я заходжу в ту пещеру на 12 діб. Там я закриваюся герметично від воздуху, від світла, від природи. Я там так, як у могилі знаходжуся. І я виключаюся. Серце б'ється у мене мінімальним, розумієте, пульсом. На холостому ходу, так що вже на русіві пульс сьогодні пробігає. От. І нарешті я розтворююся, я виключаюся з пам'яті. Я скорчуюся так, як у лоні матері дитина. І в такому положенні я знаходжуся 12 діб. 12 доби, коли доходить, я розтворююся. Так, ви значить, частини мого тіла розтворювалася як хмарина. Чим раз вона стає слабше, неплотно. І тоді 12 доби, коли дійде, тоді з'єднується ця хмарина, уплотнюється, і я починаю усвідомлювати це все. Так, якби я сну пробудився. І тоді я починаю ставати маятником. Перший раз я думкою маюся, а потім починаю рухатися тілом. Бо вже так стіпле тіло, що воно так, знаєте, вже зрослося навіки. От. І потім розрухаюся. Коли кров вже починає розрушена бути, я на колінках і на ліктях починаю царапкатися нагору цієї, розумієте, глиби. Цієї пещери. Коли я хлипнув воздуху і світло побачив в природі, то я став такий легкий, як мотильок.
Розумієте? Уся оця енергетична сила негативна з мене повністю у заземню пішла. У землю. Оце я раз у рік очищаюся від цих негативних енергій. Бо я у резонансу ходив у мене. Усі ці енергії людські. У резонансі. Давайте разом дізнаємося, які знання залишив нам останній мольфар в Україні Михайло Нечай. Кожну людину турбує, з якою метою вона прийшла на цю землю, чому саме зараз і чому певним чином складається її доля. І Михайло Нечай пояснив, як простій людині зрозуміти, яке у неї покликання. Місце людини – там, де покликання від Бога, і потрібен час, щоб він став таким, яким повинен бути. Без часу нічого не виходить. Без часу жінка не родить. А якщо родить, то дитина не жива. Без часу дитину в школу не пускають, бо вона не вспіє спіймати науку. Без часу дівчина заміж не входить, бо ще замолода. А якщо вона застара, вона уже дивиться на внутрішній світ чоловіка, а не на зовнішній. І уже симпатія зовнішня краси важливіша. Злий дух спокушає людину тим, чим вона голодна. Інші грішми залюблюються в гроші, другі – в багатство, треті – у любощі, четверті – у славі, п'яті, розумієте, у якомусь мистецтві. І це він уходить. Що, на ваш погляд, з душою відбувається після смерті? Якщо після смерті, тоді ту душу забирають ці ангели чорні з великою потугою грому, бурею, ото, що зриває дахи у людей від вітру того урагану тих. От, така, розумієте, хвиля приходить просто дуже грізна. Та душа йде в пресподне. В вогні палаючи незгашаючого полум'я. І горять там. Там не горять. І не згорають. Так, як про азбіст. Бо як ви стільки добра зробили, стільки ваше душа заслужить. Що тут посієте на землі, там той уже на козмі. І ще розповів про долю. Попередив, що долю не змінити, а слід сприймати її як належне. І чому людині не треба наперед знати про перипетії власного життя? Кому хочеться передчасно вмирати? Кому хочеться в тюрмі сидіти? Кому хочеться одиноким бути? Кому хочеться сім'ю розбити? Кому хочеться ніколи не доробитися? Кому хочеться на одному місці топтатися, як вода в ступі? Кому хочеться? А як на судьбі написано «Емо так», так і має бути. Свята правда. Поки приписано вам життя, то воду пропливете, не втонете, вогонь пройдете, не згорите. А вбивцю, який буде у вас стріляти, не влучить. Беруть в армію людей, вчать боротися з ворогом і боронити себе від ворожої кулі. Кожен солдат знає, але один гине на полі бою, інший повертається калікою, а третій іде додому здоровим, яким і був. Ось вам і судьба. А коли прийде хвиля смерті вашої, то ви своїми ніжками прийдете на то місце і там покинете своє життя. Держави немає. Я написав у газеті «Києвемі», київська газета. Там є фотографія моя і пише, пророк Нечай говорить, після цього парламенту краще у Верховній Раді не буде. Через те, що де дві партії б'ються, там трета їх лапом накриє. Оце я їм написав, аби вони знали, куди вони ведуть народ і себе. Чи правда то, що Янукович буде президентом? А яка там різниця? Хто б не був, старих пердунів, виженуть, молоді стануть. Отак. Але краще не стане. Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли. Ми доходимо лише до нашої зарплати, що половинку вам не даду, а половинку десь пілі вліво. Та їх молоко і сметана. В центрофуді. Що ж людям робити? Що робити? Тільки цього року надійтесь на свої робочі бідні руки. Що заробите своїми руками, то ваше буде. Революцію не треба. А що стороні? А що стороні хтось би вам дав, того не буде. Ми самі так заробляємо. А чи правда то, що казали старі люди, що Україна повстане, а ніхто то не вірив? Але каже, і буде сино-жовтий прапор, і трезуб буде висіти, але Україна не буде справжня. Вона тоді стане справжня, коли стане кров'ю по коліна. Кожна релігія, кожна держава облета кров'ю, війнами. Війнами. Воювала в нас за свою свободу. Хто виграв, хто програв. От такі боротьба йде. Це вороги так зробили, щоб і ці війні були, аби знищився народ, аби один народ світу запанував. Але то теж не буде, тому що де вони воюють так, аби так сталося, то Божа сила не так. Людина мислить, а Бог креслить. Тобто, з ваших слів, то перспектива у нас така не райдужна. Ні. У цієї цивілізації. Так. Чим раз ми йдемо вниз. Наш генофонд вигибати має повністю. Це тільки Україна?
і Україну. Наука говорить, що судьба людей в їх руках. Як поведе себе, так то й буде. Хотіли би ви бути таким, як тепер? Ви би хотіли бути вищим чоловіком? Ви добре робите свою роботу, ви відшліфовуєте свою роботу. То з певним часом ви будете командуючим того відділу, а не рядовий спеціаліст. Кожна людина хотіла би на вищу ступень, а не всім дається. А ще Нечай розповів про те, що є різні долі і є 12 смертей, 11 нечасових і одна часова. Часовою вважається та, коли людина прожила до глибокої старості. Усі органи зношені, і вона помирає справжньою смертю, яка прийшла у свою пору. А нечасові смерті – це коли людина повісилася, втопилася, згоріла. Нечасові смерті також є від Бога, тому що є така хвиля народження, і людина мусить померти саме такою смертю. Все, що бачимо і чуємо навколо себе, є від Бога. Бог керує Всесвітом, бо Він створив його і настільки любить створіння своє, що злий дух уже двічі заслуговував на смерть, але Господь подарував йому життя. А на третій раз уже буде знищений, і тоді не стане величезне добро. Тож є правдою народне прислів'я, що долю і конем не об'їдеш. І кожній людині хочеться бути щасливим, але не всі знають як, де ж живе справжнє щастя. І на це питання є відповідь у Мольфара. Щастя живе там, де розум, є розум, щастя буде. Є така пословиця, але знаєте, що мудрим людям з гордовитими не стоїть спілкуватися. В них голова маленько робить. Дуже гордовитий такий, знаєте, міністр. Там голова якоїсь організації, він чуть не богом стає. Тільки й те, що крил немає, а той би уверх вже полетів. Всі люди, які гордовиті, вони в голові недоумкуваті. Так навчає нас Михайло Нечай і додає: треба розуміти, що ум є не в одного чоловіка, а у народу. Не помилюйтесь.